14 лютого 2018 року відновлено попередню реєстрацію в електронній системі керування чергою відвідувачів для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Клієнти Рівненського регіонального центру надання адміністративних послуг мають можливість зареєструватись на подачу документів для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон на 16 лютого 2018 року, паспорта громадянина України на 21 лютого 2018 року. Орденом за заслуги 3-го ступеня нагородив президент України Петро Порошенко двох афганців з Рівненщини Анатолія Ковальчука та Петра Напрем'єрова. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави. Обидва воїни-інтернаціоналісти є учасниками бойових дій в Афганістані. Також Анатолій Ковальчук керує осередком української спілки ветеранів Афганістану УСМТ «Рокитне». А також Петро Напрем'єров – заступник голови організації у Вараші. Державні відзнаки афганці отримали за вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського руху, мужність і самовідданість, виявлені під час виконання військового обов'язку, патріотичне виховання молоді та активну громадську діяльність. Цьогоріч відкриють новий дитсадок у Рівному. З'явиться він у мікрорайоні Ювілейний, розрахований дошкільний заклад на 120 місць. В цілому по Рівному буде створено 195 додаткових місць. Депутат Рівнеради Любов Романюк каже, що мають непогані плани на 2018 рік. Завершиться реорганізація НВК номер 1 та НВК номер 32. До 1 травня мають подати на Державний фонд регіонального розвитку документацію по будівництву дитсадка на вулиці Коновальця. Його проектна потужність – 250 місць. Також плануємо внести деякі зміни у електронну чергу, адже є чимало зауважень. Загалом у минулому році садочки відвідувала 11541 дитина, не вистачило місць для 970 дітей від 3 років та 1544 дітей у яслях. Сьогодні Геннадію Труханову мають обрати запобіжний захід. Вчора цього так і не сталося, бо його не довезли до суду. Як пояснив прокурор, через відсутність технічної можливості мера Одеси затримали напередодні зранку в аеропорту Бориспіль одеського чиновника та ще 7 осіб. Детективи НАБУ підозрюють у фінансових оборудках. Український фільм режисера Ахмета Саїтаблаєва «Кіборги» побив рекорд українського кінопрокату за всю історію незалежності. Стрічку про незламних захисників Донецького аеропорту переглянули 310 тисяч глядачів. Вона зібрала у прокаті понад 22 мільйони гривень, розповів голова Держагентства з питань кіно Пилип Ільєнко. Нагадаємо, що цей фільм розповідає про декілька тижнів з життя українських воїнів, які тримали оборону Донецького аеропорту у вересні 2014 року. Кожні 5 гривень з продажу квитка «Кіборгів» відправляють на допомогу родинам загиблих або постраждалих там бійців. Сонячне затемнення, його можна буде побачити лише на півдні Америки та Антарктиді. Однак зміну самопочуття відчує весь світ. Астрологи відчують позитивну енергетику на 3 дні. Кажуть, у голову йтимуть хороші ідеї, які краще занотовувати. Мінус лише в тому, що навіть від хороших думок болітиме голова. В американському штаті Флорида сталася стрілянина, є загиблі. Кривавий день Святого Валентина в школі американського штату Флорида. 17 осіб загинули, ще близько 20 поранені. Колишній учень прийшов до школи з димовими шашками і самозарядною гвинтівкою АР-15. 68-й кінофестиваль «Берлінале» стартує у німецькій столиці. Упродовж 10 днів там покажуть майже 400 стрічок з усього світу. В основній програмі 24 фільми, 19 змагатимуться за головні нагороди кінофесту «Золотого і срібного ведмедів». Це фільми зі Сполучених Штатів, Франції, Німеччини, Італії, Філіппін, Болгарії, Росії. Від України на фестивалі пройде прем'єра фільму «Коли падають дерева» режисерки Марусі Нікітюк. Українка виборола золото Олімпійських ігор у Пхьончхані. Щоправда, під прапором Німеччини фігуристка Альона Савченко разом з партнером Бруно Масо перемогла у змаганнях пар. Після короткої програми вони були четвертими, але ідеально відпрацювали довільно. Для уродженки Обухова Альони Савченко це вже 5-та Олімпіада.